Впродовж тривалого часу ми міркували над тим, як знову зібрати файних людей в одному місці. Ми робили маленькі благодійні фестивалі, проводили «Файне місто онлайн» і навіть з'їздили до Польщі. Кожен з цих кроків став частинкою великого пазлу, проте нам все одно хотілося більшого. 20 довгих місяців ми з вами не бачились. За цей час кожен із нас пережив стільки, що декому вистачило б і на кілька життів. Ми множили досвіди, закарбовували моменти на поличці власних життєвих спогадів, багато рефлексували та вчилися новому життю. Прийшов час нам всім про це поговорити. Після 24 лютого ми всі справді змінилися. Всі бояться говорити про зміни себе. Якщо ми говоримо там про весілля, ніхто не буде говорити, що я щасливий, бо я одружився. Якщо в когось була втрата людини близької, всі думають, мене там не зрозуміють і так далі. Але про це треба говорити. Хоч це нас всіх і змінило, і в нас всередині багато болючих моментів, але кожен має право на те, щоб відпустити ці всі емоції. Тут зібрались люди дуже відкриті один до одного. І ми всі в даному випадку не просто файні люди, ми всі один великий народ, який повинні один одного підтримати. Тому з'явилося у нас гасло фестивалю на цей рік, історії, які варто почути. Ah!